Затишні алеї із храмом поблизу. Соборний парк в середмісті Черкас нині приваблює відвідувачів. Проте ще минулого століття ця територія була одним із найбільших міських кладовищ. Постелена поверх бруківка і досі таїть історії сотень людських душ. Одна із них стала аналогом шекспірівської драми про кохання. Про черкаське Ромео та Джульєту – далі. Сьогодні соборним парком прогулюються сотні людей. Тут побудували найбільший в Черкасах храм з капличкою і встановили дитячий майданчик. Не дивно, що він приваблює стільки відвідувачів. Однак мало хто знає, що уся ця паркова зона стоїть на кістках давно забутих предків. На початку минулого століття територія нинішнього парку більше скидалася на пустку. Про людську присутність нагадували хіба згорьовані родичі померлих, котрі приходили сюди. Парк, засаджений зараз деревами, колись був найбільшим міським кладовищем. На цій території було розміщено багато могил і склепів, де були поховані православні. Частина кладовища була віддана під поховання католиків, навіть були махометани. Тобто багатонаціональне місце. Однак з часом територію розбудовували. Спочатку з'явилася дерев'яна церква з капличкою, а потім радянська влада віддала частину землі під облаштування різних виставкових зон. Зрештою, сотні надгробків зрівняли з землею. В 30-х роках ця територія вже, знаєте, перейшла під такий вплив безхатченків. Тобто ці всі склепи перетворилися на місце існування їх, а потім період війни воно теж використовувалося як місце ведення військових боїв, тобто частково було пошкоджено. Ну і відповідно пограбовані вже були ці склепи, ну, шукали цінні предмети. Понівечене кладовище перетворилося на місце відпочинку черкасців, під ногами яких лежать рештки похованих тут людей. Затишними алеями і досі снуються душі потривожених мерців. Історія однієї з таких закарбувалася місцевим жителям. Кохання православного юнака з іудейкою на ім'я Сура розпочалося потай від усіх. Він православний, а вона єврейка. Ставлення суспільства до євреїв було неоднозначне. Знову ж таки, чому? Тому що вони були іновірцями, вони були іудеями. Більшість тогочасного населення була православна. Подібні стосунки тоді були неприйнятними, а питання віри було основним постулатом сім'ї. Порушити його означало зрадити родинним цінностям і зганьбити рід. Довгий час закохані приховували стосунки, та почуття брали гору, і врешті дівчина вирішила змінити віру. Такі випадки були непоодинокими, однак сприймалися вони вкрай негативно. Євреї, які хотіли зробити собі кар'єру в справах, в політиці, в державних тощо, вони навіть змінювали свою віру і таких називали вихрестами. Вони змінювали не тільки віру, а й змінювали своє ім'я і прізвище. Таким чином дівчина Сура стала Акелиною. Однак щастя молодих людей тривало недовго. Через декілька днів тіло дівчини знайшли у Дніпрі. Коли проводили опитування свідків, які могли бачити, що з нею сталося, то виявили, що причетним до цього злочину є батько, який не витерпів приходу її в православну віру і вчинив злочин і вбив. Консервативний батько таких стосунків не стерпів. Аби врятувати честь роду, він знайшов лише один вихід – втопити доньку. Роки минули, однак легенда проклятого кохання і досі живе серед містян. Анастасія Кошит, Максим Ткаченко, Вікка Новини.